Катерина стала стипендіаткою уперше. Науковий олімп вона підкорила у галузі україністики. Це хобі. Я не вважаю, що це може бути такою серйозною професією для мене. Це таки, я сильна і в математиці, і в фізиці в мене є досягнення. І я не думаю, що це буде моєю професією. Можливо, це залишиться хобі. Можливо, я буду паралельно писати книги, якісь історичні романи. Окрім Катерини, премію отримали ще 16 школярів. Протягом року вони не байдикували, а гризли граніт науки. Серед досягнень найобдарованішої молоді – призові місця всеукраїнських учнівських олімпіад, наукових та творчих конкурсів. Це учні, які будуть науковою елітою Черкас, переконаний міський голова. Це така форма визнання і поваги з боку міста тим громадянам міста, які своєю діяльністю, своїми зусиллями досягають якихось вершин і створюють нове обличчя міста, і створюють підстави для того, щоб всі громадяни міста могли пишатися тим, що серед нас є такі талановиті люди. У школі зацікавлені, щоб у місті виростали такі таланти, тож вчителі викладаються на всі 100, а талановита молодь ловить кожне їхнє слово. Вчителям приємно бачити підсумки своєї роботи, бачити те, що ви берете, що вам дають, і завдяки своїм здібностям, своїм талантам, підтримці з боку батьків, ви розвиваєтеся, стаєте такими багатогранними, обдарованими. Нам це дуже приємно. Розмір грошової нагороди для учнів не змінився. Як і минулого року, він становить 180 гривень. Гроші від міського голови кожен розумник отримуватиме щомісячно протягом усього навчального року. Такі от проекти і заходи, вони є надзвичайно важливими, тому що саме вони дають нам поштовх не зупинятися, ставити перед собою нові цілі і досягати нові висоти. Тому що саме завдяки таким заходам ми усвідомлюємо, що на нас надію покладають не тільки наші рідні, близькі, знайомі, але й все місто. Світлана Литвак, Василь Саєнко, Віка Новини.